На стадіоні Олімпійський у Києві розпочнеться футбольне шоу, ім'я якому відбірковий матч чемпіонату світу 2002 року у п'ятій відбірковій групі між збірними командами України і Норвегії. Коментуватимуть цей матч для вас я, коментатор Віктор Вацко, та спортивний оглядач тижневика «Зеркало неділі» Віталій Галинський. Добрий вечір. Ну що ж, гра розпочалася, на стадіоні не так багато сьогодні болівальників, як би того хотілося особисто мені, я думаю, і всім нам. Але добрий що вечір, поробиш, тим не менше гамір стоїть ще той. Українські фани підтримують своїх улюбленців, яким сьогодні протистоїть дуже потужна команда, команда Норвегії. Ну що ж, зараз про склади команд, що грають. Збірна Норвегії, наші гості, традиційно розпочинаємо з них. У воротах Томас Мюре, гравець футбольного клубу Копенгаген, Данія. Номер 2 Крістер Басма, Русенборг. Номер 3 Ерік Хофтун, Русенборг. Четвертий номер Хеннінг Берг, капітан команди Блекберн Англія. П'ятий номер Відар Рісе, представник німецького клубу Мюнхен 1860. Номер 6 Петер Руді, Мельде. Номер 7 Джон Карію, Валенсія, Іспанія. Номер 8 Ойвін Леонардсен, Тоттенхем, Англія. Номер 9 Ерік Бакке, Ліц, Англія. Номер 10 Трон Андерсен, Вімблдон, Англія. І 11 номер Роар Стран, представник Русенборга, головний тренер команди Ніс Йохансен. П'ятий номер Владислав. Збірна України, склад, відверто кажучи, здивував багатьох нас, журналістів, хто його побачив. Тож в воротах Олександр Шовковський, Динамо Київ. Номер 2 Михайло Старостяк, Шахтар Донець. Третій номер Дмитро Парфьонов, Спартак, Москва, Росія. Четвертий номер капітан команди Олександр Головко, Динамо Київ. П'ятий номер Владислав Ващук, Динамо. Шостий номер Юрій Дмитрулін, теж динамовець. Номер 7 Андрій Шевченко, Мілан, Італія. Номер 8 Анатолій Тимощук, Шахтар Донець. Номер 9 Геннадій Зубов, Шахтар Донець. Номер 10 Артем Яшкін, Динамо Київ. І номер 11 Андрій Воробей, Шахтар Донець. Головний тренер збірної України Валерій Лобановський. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів з Хорватії. Арбітр в полі Горан Марич. Йому допомагають Мирослав Єдваш та Желько Новосел. Комісар ФІФА Гвідо Корнел, Швейцарія. І суддівський спостерігач Петер Мікельсен із Данії. Ну що, складом ми розібрались, і норвежці от кинулись зараз в атаку на наші ворота. Щоправда, далеко пройти їм не вдалося. Зараз Геннадій Зубов на своєму правому пасі. Довга передача вперед на Андрія Воробея. Але перервав цей пас Ерік Хофтун. Віталію, як ви думаєте, от збірна України багато, звичайно, здивувались вболівальників. Всі ми знали, що не буде грати Олег Лусний. В нього немає ігрової практики. Але от Сергій Ребров, в принципі, в мене була інформація, що він доволі таки в непоганій готовності. От він сьогодні у запасі. Натомість з'явилися Михайло Старостяк, Геннадій Зубов і Дмитро Парфьонов. Тому це найбільші несподіванки. Ну, я согласен з вами в тому, що состав самом деле сьогодні весьма неожиданный. Дело в том, что в середине поля появилась тройка, ну, скажем так, визуально не очень атлетичных полузащитников. Это Парфьонов, Зубов и Яшкин. Очевидно, наши тренеры решили сделать упор не на физические качества, а на скоростную игру. Что касается Лужного, то в силу известных причин у него травма, и он не мог играть в полную силу, а, как известно, Олег — это лидер и боец. Поэтому это место наши тренеры предоставили Старостяку Михаилу, который прекрасно сыграл в финале Кубка. Что касается позиции левого защитника, то и здесь наши тренеры поставили очень быстрого Дмитрулина. Из этого можем предположить, что, очевидно, наша команда будет стараться играть в очень высоком темпе, заставлять много работать своих полузащитников, нападающих, и тем самым вынуждать соперника совершать ошибки. Без сумніву, я згідний з вами, тим більше от поява Старостяка на правому фланзі десь для мене підсвідомо і викликала появу Геннадія Зубова. Але про це пізніше. Шевченко збачає удар, чудовий удар, м'яч пролітає над попереченою. От перший гострий момент біля воріт норвежців. Я бы заметил, что Андрей прекрасно сыграл в этом эпизоде. Никто не ожидал, что он резким рывком сместится в центр и моментально пробьет. Это было для всех, и для соперников, и для вратаря норвежца Юре Томаса. Можливо, удар був би небезпечніший, якби м'яч пішов низом, оскільки у Києві сьогодні знову дощ, поле слизьке, відповідно, м'яч слизький. Хоча
Там в штрафному майданчику збірної Норвегії перебувало чимало захисників, так що пробити цей мур було доволі таки непросто. Отож, повертаюсь до Геннадія Зубова. Саме в парі з ним Михайло Старостяк феєрично діє у донецькому Шахтарі. Не було б Зубова, чи закрив би Старостяк цілу броку, як це ми звикли бачити у діях Олега Лужного. Від фланга до фланга це теж ще питання, як на мене. Я би не торопився. Значить, Олег Лужный — это прекрасный защитник, это лидер, это боец. Но в сегодняшнем футболе очень трудно надеяться на то, что игрок обороны закроет всю бровку. Обычно в таких ситуациях играют какие-то тандемы. И мне кажется, что наши тренеры правильно поступили, поставив на правом фланге хорошо сыгранную связку. Старостя Зубов. Другой вопрос, насколько она покажет себя и как они сыграют сегодня. Будемо сподіватися, що вона покаже себе сьогодні з найкращого боку, і в цілому будемо сподіватися на корисний, позитивний результат для збірної України. Ну, що стосується збірної Норвегії, в психологічному плані норвегцям сьогодні значно легше, ніж нашій команді. Від нашої команди всі чекають результат. По-перше, вона грає у себе на полі, по-друге, у нас є хороші шанси, як на мене, хороші шанси вийти до фінальної частини чемпіонату світу 2002 року. У норвежців тих шансів фактично вже немає. Тобто вони десь якоюсь мірою можуть грати і своє задоволення. Я соглашусь с вами, Виктор. Можно сказать, что норвежская сборная турнир уже отборочный отыграла. И, скорее всего, тренеры сейчас занимаются экспериментами. Рассматривают отдельных кандидатов, отдельные связки. Но это не означает, что норвежская команда без борьбы сегодня готова уступить преимущество. Более того, я бы заметил вот по первым минутам игры, что они довольно аккуратно играют в обороне. 8-9 человек расположились на своей половине поля, вытягивая нашу команду поближе к себе, с тем, чтобы создать оперативный простор для Карью. Как это будет происходить? Без сумніву, якщо дивити зараз тактичну побудову норвезької команди, от сьогоднішній поєдинок мені нагадує ту ж гру, що вчора показала норвезька молодіжна збірна. Там теж був один форвард на вістрі атаки і 9 футболістів збірної молодіжної Норвегії тоді постійно зустрічали свого суперника, тобто збірну України саме на власній половині поля. Сьогодні головний стане норвезький збірний Ніль Йоханссен. Виставив 4 номінальних захисників. Справа ми бачимо, грає Крістер Бахма. В центрі у захисті діють Ерік Хофтун та Хеннінг Берг. Зліва грає Відар Рісет. І такого собі квелеріза, на місці такого собі квелеріза діє Тронд Андерсен. Всі футболісти досвідчені і високі, і потужні, що теж немаловажливо. Відтак, 4 хавбеків у складі збірної Норвегії. Номінальних це Ойвінд Леонардсен, добре знайомий нашим болівальникам, і Сергію Реброву, партнер нашого Сергія у англійському Тоттенхемі. Також Ерік Бакі, ще один англієць, представник Ліца, гравець Росенборга Роарстран. І Петер Руді, гравець Мьорді. Зараз Джон Каріо випускає м'яч за межі поля. От цей футболіст, я думаю, буде дуже небезпечний для нашої збірної. Я бы обратил внимание вот на эпизод, который сейчас только что закончил, насколько здорово и тактически грамотно сыграл Ващук. Он оттеснил Карью к лицевой линии и не дал ему возможность продолжить атаку. Более того, даже добился свободного удара. Мяч остался у команды Украины. Мяч залишився у команди України. Команда України атакує. Владислав Ващук зараз помиляється. Ерік Бакі, який буквально, мабуть, напередодні змінив зачіску, оскільки, коли я зустрічав збірну Норвегії в київському міжнародному аеропорту Бориспіль, Бакі ще мав звичний для всіх нас зовнішній вигляд. Сьогодні він підстригся вельми і вельми коротко. Не знаю, на фарт, не на фарт, подивимось. Порушення правил з боку футболістів збірної України. Біля м'яча Відар Рісе. Ну що, це буде, очевидно, навісна передача. Передача вперед, де потужні норвежці будуть боротися за верхові м'ячі. Голокост стрибав з Карію. Зараз небезпечний був момент. Міг завершити цю атаку Роарстранд, який зліва змістився в центр і загрожував воротам Олександра Шелковського. Ось він, Роарстранд. На щастя, він м'яча не дістав. І зараз удар від воріт. Олександр Шелковський наліво на Юрія Дмитруня, то ще лівіше на Артема Яшкіна. Ну що, всі перші хвилини видно, що збірна України теж грає, так би мовити, з одним чистим форвардом. Шевченко діє більше з глибини, але при позиційній атаці то Шевченко, то Воробей, вони зміщаються глибше і своїм переміщенням намагаються заплутати норвезьких захисників. Ващук. Пас на Парфьонова. Перетримав зараз м'яч. Дмитро Парфьонова, після Шевченко.
Непогано направо до Зубова. Посильна передача. Не зовсім дається вона Геннадію Зубову. І Рорстрам вибиває м'яч якнайдалі від власних воріт. Петруєн головою знову повертає м'яч у штрафний майданчик. Яшкіну важко було боротися з досвідченим Хеннінгом Бергом. І вже Крістер Башма вибиває м'яч далеко вперед. Джон Каріо. М'яч в українців. Башма робить. Не зумів як слід прикрити м'яч Андрій Воробей корпусом, та й, по-моєму, зупинив він не зовсім вдало. Да, когда рядом такой мощный защитник, как Хофтун, тяжело, конечно, бороться. Но мне кажется также, что норвежцы попытаются сегодня играть в обороне так называемую линию. И очень важна в этой ситуации, насколько наши фланги, наши крайние полузащитники так сыграют, насколько эффективно. Если им удастся... удастся проводить кинжальные атаки через фланги, то норвежцам будет очень сложно такие атаки сделать. Без сумніву, згідно з вами, на всі 100% збірна Норвегії, як і всі, в принципі, збірні скандинавських країн, у них стиль, так би мовити, стиль гри у захисті британський. Тобто розташування захисників в лінію. Подивимось, може, є сенс пограти на грані, на межі офсайду нашому нападаючому, або Шевченко, це, мабуть, буде, скоріше за все, Воробей, можливо, десь використати помилки при створенні штучного положення по загрозі, я чомусь впевнений, що ці помилки будуть. Зубов зараз обігрує свого опонента, і зараз Зубов тепер грає Вітер Рісен, але порушує правила. Вот видите, Виктор, пока что нашим крайним полузащитникам удается прорывы на флангах. Норвежцы, они мощные, у них нет таких скоростных качеств, стартовой скорости такой нет. Поэтому пока что и Яшкин, и Зубов играют достаточно эффективно. Без сумніву, насамперед, це стосується Геннадія Зубова, який стихія якого це саме фланг. Зараз Яшкин біля м'яча, трохи удар у бік воріт норвезької збірної. Ось та передача Шевченко. Ні, даруйте, це Воробей завдавав удару по воротах трошки вище. Да, ситуація була достатньо сложна. Он бил по так называемому уходящему мячу. Просто наугад придавал траекторию где-то в площадь ворот. Но если бы попал бы, несомненно, момент был бы очень опасен. Можливо, був сенс скинути м'яч далі туди головою у боротьбу на лінію воротарського майданчика, де вже чатував Андрій Шевченко, Тимощук підключався туди. Ну, это мы видели с вами, Андрей наверняка этого не видел. Мабуть. Шановні вболівальники, генеральний спонсор трансляції матчу, як і в багатьох інших найцікавіших спортивних видовищ, торгова марка «Союз Віктан». Українці атакують, поки що ігрова перевага на боці нашої збірної. Норвежці свідомо, очевидно, віддали ініціативу нашим футболістам, розуміючи усю відповідальність гри саме для збірної України. Тобто сьогоднішній матч, він якоюсь мірою відрізняється від того, що було у норвезькому поєдинку. Тоді домінувала на полі Норвегія, які зараз контратакують. Ленарсен. Дає м'яч направо, один дотик на Каріо. Прекрасно зіграв Ващук. Прекрасно. Вовремя підстрахував момент прийому удару. Замечательно. А в отношении же матча в Норвегии, я сказав би так би, что тогда, когда мы играли в Норвегию, у норвежцев еще были шансы занять лидирующее место в своей группе. Сейчас таких шансов у них нет, поэтому им намного сложнее. Видите, вот просто отбойный удар куда-нибудь. Вот так вот. А Джон Каріо йде до кінця на м'яч, використовуючи усю свою швидкість і усю свою потужність. Джон Каріо, якого називають, ну, звичайно, жартома, чемпіоном світу за кількістю невикористаних гольових моментів. Ну, можливо, так воно і є. Справді, Джон забиває, ну, багато моментів він не використовує, хоча забиває доволі таки регулярно і важливі м'ячі. І це, я думаю, головне. Геннадій Зубов шукає продовження атаки. Грав Шевченко. Андрій, чудовий пас Зубову. Постійна передача. Не зовсім точна передача. Звичайно, потрібно було здавати м'якше зараз на Андрія Воробея. Чекав Андрій. Міг він замкнути цей пас. Геннадій трошки засильно дав. Віктор, здесь очень важно, что... Сейчас, минутку. Очень важен тот факт, что нашим полузащитникам удается развернуть оборону норвежцам лицом к мячу. Они не видят, что делается, происходит у них за спиной. Поэтому, если бы сейчас пас был чуть-чуть точнее, наверняка это был бы голевой момент. Зараз порушення правил у боротьбі з Андрієм Воробеєм біля м'яча. Звичайно ж, Андрій Шевченко всього місця цієї точки приблизно він неодноразово засмучував голкіперів суперників, як збірної України, так і свого клубу італійського Мілана. Подивимось, що буде зараз.
Устинцы Юрій Дмитрулін і кілька футболістів Норвегії. Чаб'є! Мені просто перехопило подих, не втримав м'яч у руках Томас Мюре. Звичайно, м'яч слизький, тут воротаря якось винити не зовсім буде гарно. Андрій Воробей ледь-ледь не встиг на добивання. А це був перший, по суті, справжній гольовий момент. Дивимося ще раз. Шева, бездоганий удар. І маємо те, що маємо. Зараз українці вже на власній половині поля готують свою атаку. Генеральний спонсор національної збірної команди України – відкрите акціонерне товариство «Укртелеком». Шевченко пропускає зараз Паркіно до Воробея, м'яч не доходить, відбувається норвежці. Стран, пас вперед на Карію, з ним Олександр Головко, боротьба корпус-корпус, випустив Карію м'яч за бокову лінію, за боковою вкидатимуть українці, швиденько це зробив Головко, Ващук. Лівіше вільний Дмитрулін, туди Ващук і дає м'яч. Дмитрулін дотик на Шевченка. Намагаються швидко грати українці, оскільки зрозуміло, що по вільному темпі, за низького темпу гри норвежці обіграти буде вкрай непросто. Яшкін. Обратите, Віктор, внимание. Норвежці повністю знаходяться на своїй половині поля. Вони створили насичену оборону, і реальних поки шансів для контр-гри у них взагалі ніяких немає. Пока что игра идет полностью под диктовку сборной Украины. Вопрос в том, насколько быстро мы... Хотелось бы быстрый гол сегодня получить. Тогда бы норвежцы открылись бы и появилось у нас больше пространства. Саме так. Андрій Воробей зараз це і намагається робити. Дав наліво зараз Яшкін з м'ячем. Пас на Парфьонова. Поки що Парфьонов якось не зовсім впевнено діє. Контратака норвежців. Бакке! Трошки не туди він дав передачу, справа відкривався Леонардсон, а з м'ячем Джон Карі, проти нього Михайло Старостяк і Олександр Головко, знову Бакке. Передача у центр, і не встиг зараз Тронд Андерсен до м'яча, чудово зіграв Владислав Ващук. Поки що Владислав Ващук діє дуже надійно і головне розумно. Ну, Ващук взагалі він розумний футболіст, оскільки людина, яка не вміє читати гру, ніколи в центр захисту не поставив. Шевченко залишає правим флангом. Просильна передача, і от Хеннінгберг теж славиться умінням читати гру. Когда Владислав набирає форму, він просто смотрится прекрасно. Це ігрок, який грає, можна сказати, елементи у нього в стилі Бекенбаура, Матеуса. Він абсолютно все вміє. Він вміє зіграти головою, він вміє почистити, він вміє зіграти персонально. В даному випадку він не успів, правда. Але в цілому це достатньо високого класу ігрок міжнародного рівня. Без сумніву, зараз, щоправда, Карію примусив нас з вами трошки похвилюватися, але, на щастя, встиг Анатолій Тимощук, відібрав м'яч і знову свою атаку будують футболісти збірної України. Тимощук з м'ячем. Ну, подивіться, норвежці перекрили всі зони. І пас на хід направо Старостяку. Ну що ж, трошки не встиг Михайло до цього м'яча, не встиг як слід обробити. Ну, звичайно, тут свою лепту вніс і Роар Странд, який от повернувся назад і зумів завадити нашому захиснику продовжити цю атаку гострою передачею у штрафний майданчик. Ну, поки що у ці перші 18 хвилин поєдинку збірна України виглядає значно цікавіше за свого норвезького суперника, хоча рахунок на табло національно-спортивного комплексу Олімпійський 0-0. Джон Карів, подивіться, високо вистрикнув, вибором м'яч зараз Старостяк невпевнено зіграв, підстрахував Олександр Головко. Зуба вниз, потрібно Геннадію м'яч опустити, що він і робить. Бакке, довгоногий Бакке відібрав м'яч у нашого Геннадія Зубова. Стран, пас у центр поля. Леонардсен дає направо, Петер Руді, підключається Басма, отримує передачу, фінтить, але Дмитрулін чудово прикриває м'яч корпусом і ударом від воріт Олександр Шевковський поверне м'яч у гру. Шановні вболівальники, на сьогоднішньому матчі присутній президент України Леонід Данилович Кучма і голова Верховної Ради Іван Плющ. Будемо сподіватися, що їх присутність сьогодні принесе успіх збірній команді України. Олександр Головко. Пас на Шевченка. Тому що відчайдушно боровся, навіть занадто відчайдушно, порушив правила, швиденько норвежці розіграли штрафний удар. Петер Руді віддав Странду, знову Руді, Бакке. Проти нього Тимощук і Зубов, і Бакке помиляється. Михайло Старостяк відібрав м'яч
Грає з Владиславом Ващуком. Парфьонов. Старостяк. Тимощук на правому плазі. Пас на Зубова. Двоє наших футболістів проти чотирьох гравців команди суперника. І Зубов помиляється при передачі. Леонардсен. Обігрує Яшкіна. І пас на Джона Карію. Ну, не надто придумують, не надто ускладнюють свою гру футболісти збірної Норвегії. При першій же можливості вони шукають м'ячем свого єдиного нападника Джона Карріо. Рор Странд. Леонардсен в один дотик, а Старостяк не пустив Странда вперед. Віктор, я думаю, що от для норвежців було дуже важливо перші 15-20 минут там витримати натиск і постепенно перевести гру в таку з обоюдними шансами. Ну от нашим же ребятам, наоборот, нужно темп, мабуть, нагнітати, заставляти ошибаться норвежскую оборону, все время действовать в какой-то боязни. Без сумніву, футболісти збірної Норвегії грають у непоганих клубах, але гравцями екстра-класу, я думаю, захисників норвезької команди назвати важко. Офіційний спонсор національної збірної команди України – компанія Samsung Electronics. Заспокоїлась гра, зуміли все-таки збити темп гравці збірної Норвегії. І зараз випускає м'яч Відар Рісет за бокову лінію. Аут. Геннадій Зубов швиденько дав м'яч Шевченко, і Шевченко на газоні. Все в межах правил. Странд теж помиляється при передачі. І тепер же Ерік Бакке кидатиме за бокової лінії. Карію, Бакке. Странд. В центр на Пітера Руді. Леонардсен, це небезпечно і чудово зараз грає Владислав Ващук. Просто величезні оплески центральному захиснику збірної України, який зараз веде своїх партнерів в атаку. Воробей. Загальмував дещо Андрій, ну там не давало йому розвернутися до воріт норвезької збірної саме захисники цієї команди. І Дмитро Парфьонов кинув швиденько за боковою лінії. Знову будують свою атаку футболісти збірної України. Дмитрулін, Тимощук. Вот я хочу сказать, Виктор, что вот предыдущая атака норвежской сборной показала, насколько квалифицирована эта команда, как она умеет использовать моментальный шанс для того, чтобы создать голевой момент. Нашим защитникам нужно быть очень внимательным в этом плане. Саме так, ну, не слід забувати, що саме збірна Норвегії була перед відбірковим циклом головним фаворитом у нашій групі. І те, що зараз сталося з цією командою, от результат, який вона поки що показала після 5 матчів, набравши всього 2 очки, це була, ну, просто надзвичайно неприємна несподіванка для всіх норвезьких болівальників. Та, я думаю, для фахівців усієї Європи. Старостяк на правому фланзі. Передача б'є Геннадій Зубов, падіння головою на місці Томас Мюре. Я думаю, постійно потрібно нагнітати ситуацію біля воріт норвезької збірної. Справді, ви маєте рацію, Віталію, потрібно примусити норвезців хвилюватись і відповідно робити помилки. Когда-то Франц Бекенбауер сказав таку фразу: і найбільші майстри саме мають право ошибитися. Но в составе Норвежской много квалифицированных футболистов, но если наши ребята будут нагнетать обстановку, заставлять их растягивать оборону, страховать друг друга, то шансы появятся. Вопрос, значит, мы эти шансы должны реализовать. Игра должна проходить по сценарию. Для этого необходима активность наших ребят. Без сумніву, поки що активність наших футболістів дещо спала, немає того переміщення, з яким почали гру, я маю на увазі насамперед в атакуючій лінії, з яким почали гру наші футболісти. Відтак норвезці вже краще дають собі раду у боротьбі з нашими форвардами, але, можливо, це задумка Валерія Васильовича Лобановського — нав'язати супернику своєрідно рваний темп гри. Можливо, спочатку було завдання забити швидкий гол. Це, я думаю, однозначно. Швидкий гол нікому ніколи ще не заважав. Не вдалося. Дещо збили темп, аби приспати можливу активність норвезької команди. І потім знову цей темп підняти просто до межі. Ну, подивимось, зрештою,
Нам залишається тільки гадати, що задумав великий футбольний тактик і стратег Валерій Васильович Лобановський. Тимощук, Головко. Зліва вільний Яшкін, отримує м'яч. Битрулін забігає лівим флангом. Яшкін грає з Парфьоном. Один дотик, зараз Битрулін отримує м'яч і помиляється при передачі. Басма. Басма тут же вперед на Карію. Странт, Рісет, Шевченко відібрав м'яч. Жуба. Крутить Геннадій. Порушення правил. Порушення правил з боку лідера Рісета. Я би, Віктор, би відмітив, що на правому флангі Жуба доволі легко переіграє своїх опонентів. Необходима така ж підтримка і на лівому фланзі, щоб атаки були непредсказуемі для норвежців. Знаєте, Віталію, Зубов здебільшого легко дає собі раду своїми опонентами. Зараз удар! Який чудовий момент був зараз в Андрія Воробея. Ну, я би сказав, що це навіть не момент, а ігрок його рівня просто обов'язаний був наносити результативний удар. Він вже має бути роботу вратарю. Дивимося ще раз. Відірвався він від Еріка Бакі. І пробив. Я би сказав, що Андрій Воробей обязан був добиватися цієї ситуації. Можливо, є сенс, ну, Воробей не батістута, а батістута, я впевнений, що відзначився би. Так от про Зубова. Зубов практично у кожному матчі обігрує досить-таки часто своїх опонентів. Але найбільше, що закидає саме тренери, фахівці Геннадія Зубова, те, що не завжди у нього виходить націлена гостра передача у штрафний майданчик. Виктор, я не могу совсем в полной мере согласиться с вами. Сегодня по показателю гол плюс пас Зубов самый активный полузащитник в чемпионате Украины. Другое дело, что может у него не хватает именно, скажем, такого короткого паса, проникающего. А в отношении игры на правом фланге, когда он очень-то проскакивает и делает прострельные передачи, в целом, мне кажется, он с этой функцией справляется. Знову порушення правил, Артем Яшкін був на газоні, і знову Андрій Шевченко примусить похвилюватися нас і насамперед норвежців. Подивимось, до воріт метрів 25 на обу. Шева біля м'яча, знову в стінці Дмитрує, Шевченко б'є вище. Примерно в такій позиції. Но в другие ворота Андрей забил прекрасный мяч вратарю Арсенала Симона. Будем сподіватися, что сегодня он повторит свой удар. И этот удар принесе перемогу сборной Украины. Звичайно, хотелось бы побачити не один гол, а больше. Хотя даже перемога с рахунком 1-0, я думаю, потішит всех нас. Офіційний спонсор відбіркових матчів Чемпіонату світу 2002 року – торгова марка «Чернігівське пиво». Обратите внимание, сейчас наша команда сместила акцент атаки, сейчас больше у нас играет левый фланг. И это вынуждает норвежцев как-то перестраивать свою оборону. А в свою, вот видите, передача сразу в центр пошла. Вот это прекрасный футбол, когда идет перемена мест, перемена, резкие передачи, когда защитники теряются, не успевают страховать друг друга. Саме так зараз наші здобули право на кутовий, пішов подавати Геннадій Зубов. Головко, Шевченко, Воробей, Хартова, майданчику. Зубов подає на ближню штангу. Тут надійно грає центральний захисник норвезької збірної Хеннінгберг. І потім удар Михайлу Старостяку вже не вдався. М'яч полетів занадто високо. Ну що ж, приємно. Приємно, що поки що наші хлопці диктують свої умови гри своєму супернику. Менш приємно, що на табло національного спорткомплексу Олімпійський нулі. Ми сподіваємося, що це поки що. Как говорят, еще не вечер, еще времени достаточно. Рукою зараз собі підіграв Роар Странт, і це чудово помітив Горан Марич. Если наша сборная будет продолжать игру в таком ключе, будет активно играть в атаке и всей командой отбирать мяч, конечно, они заслужат этого. Заслужат победы. Ви знаєте, у грі збірної Білорусі і збірної
Уельса українці теж виглядали доволі такі симпатичної команди, але вся біда була в реалізації гольових моментів. Ну, правда, в ігрі зі збірною Білорусі не було такого движення, колективного движення. Не було такої компактної групи, яка б грала і впереді, і ззаді. І був великий негативний момент. Такі футболісти, як Хацкевич і Белькевич, прекрасно знають манеру ігри збірної України. І, в общем-то, вони зіграли свою роль в тому, що наша команда не змогла виграти. Я ще зараз віддав передачу вступний майданчик на Шевченка, але як на мене було краще продовження цієї атаки з передачі на лівий фланг, де Дмитрулін включався і міг створити небезпеку, саме прийшовши по лівому флангу і навісивши вступний майданчик норвезької збірної. Ну що ж, Яхтін прийняв у цій ігровій ситуації таке рішення, яке прийняв. Зараз порушили правила норвезці вже на нашій половині поля. Джон Каріо врізався у Владислава Ващука. Наші швиденько розіграли штрафний удар, і Юрій Дмитрулін на лівому фланзі вже з м'ячем. Ващук. Пас на Шевченка. Ще вона на газоні, але арбітр показує, що можна грати. Ерік Бакі відібрав зараз чудово Анатолій Тимощук м'яч. Ващук з м'ячем. Пас на Яскіна. От обіграти Петера Руді Артему не вдалося. Крістер Басман набирає швидкість на правому фланзі, чудово грає Ващук у підкаті, вибиваючи м'яч за межі поля. Яшкін поки що непомітний у сьогоднішньому матчі. Я думаю, він не виконує поки що того завдання, яке дав йому перед матчем Валерій Васильович Лобановський. Ну, Яшкін не настільки скоростний ігрок, як Зубов. Яшкін, в общем-то, прекрасно владіє лівою ногою, хорошо обводкою владіє, але нет у нього таких скоростних качеств. Прекрасно выполняет стандартные положения. Пока же он, ни Парфенов в полной мере не выполняют, очевидно, те задачи, которые перед ними ставили тренеры. Они играют больше в подыгрыш, не берут игру на себя. Саме так. Хотя в сьогоднішньому матчі, я думаю, саме індивідуальна майстерність і може схилити Шальке Терезів на бік тої чи іншої команди. А по-моєму, у наших футболістів індивідуальна майстерність краще. Зараз Яшкін контролює м'яч, але це все по горизонталі без продовження. Обігрався з ближнім, з Анатолієм Тимощуком, той назад на Ващука. Зліва Дмитрулін вільний влад дає туди, на лівий фланг. Пропонує себе Дмитро Парфенов, але Дмитрулін грає з Ващуком. Шевченко один дотик з Яшкіним, і Яшкіну не вдається як слід обробити цей м'яч. Атака наша триває, Зубов отримує ззаді допомогу. Дуже грубо зіграв защитник, п'ятий номер. Ударив ззаді, умисно ударив. Відар Ріцер. Освічений футболіст, гравець Мюнхенського клубу 1860. Дивіться ще раз. Так називаємо удар по опорній ноги, може привести до серйозної травми. Звичайно, можливо, навіть на жовту картку заслуговувало це порушення правил. От зараз Яшкін і його ліва нога, подивимось. Відстань, в принципі, для Артема може бути забійною. Б'є низу, але не сильно. Не сильно по центру Томас Мюре. Я не думаю, що мав якісь труднощі з тим, аби забрати цей м'яч у руки. Ну, разі, якщо рикошет був. Можливо, зараз голкіпер норвезької збірної не поспішає. Намагається знову збити темп норвезці. Темп, який знову підняла до небес українська збірна. Досить таки швидко грають сьогодні футболісти, як на такому слизькому полі. Ну, это единственный, в общем-то, такой шанс у нас переиграть сборную Норвегии. Еще раз обратим внимание, что игроки мощные. Они более привычны к английской манере игры, к силовой борьбе, к атлетичной борьбе. Когда противник играет юркие, быстрые ребята, они просто не успевают за ними. Вот сейчас Дмитрулин предлагает себя. Растягивают наши футболисты сборной Норвегии по всему фронту атаки. А вы с мячем Парфенов? Віддає направо Михайлу Старостяку. Один дотик Шевченком грає Старостяк. Шевченко один вирішив потягнути м'яч. На лівому фланзі Дмитрулін. Навіть за бровку вийшов Юрішев, йому не віддав Тимощук. Пас вперед на Зубова, але прочитав зараз чудову цю ситуацію Відар Рісет. Роарстран з м'ячем. Бакке. Пас вперед на Карію. Ви подивіться, яка боротьба між Карію і Олександром Головком. Ну, звичайно, важко нашим центральним захисникам і Олександру Головку, і Владу Ващуку боротися з цим
норвезьким гренадером. Але поки що Федючку дають собі хлопці раду із цим корінним вікінгом. Да, нужно сказать, что Карри очень специфический игрок, как вы правильно заметили, он много моментов голевых не реализует, но в то же время для соперника очень сложно, он непредсказуем, он в принципе выполняет роль баскетбольного столба, сбрасывает мячи, но прекрасно играет вверху, может обыграть защитника, но вообще-то он игрок зависимый. Он нуждается в поддержке полузащитника для того, чтобы ему создавали такую ситуацию. Самому ему очень сложно это сделать. Воробей зараз другому м'ячі. 16 метрах є, там Учук вийшов. Непогано зараз зіграли наші футболісти. Воробей зупиняв м'яч спиною до воріт, розвертатись. В принципі, це було не зовсім правильно. Андрій зараз діяв, подивіться, дуже грамотно віддавши м'яч під удар півзахиснику, який набігає. Ну, не показало нам поки що цього ігрового моменту, віддав м'яч під удар Тимощуку, Анатолій пробив потужно і примусив Томаса Мюре похвилюватися. Пас на Шевченка виявився засильним. Шева зараз висловлює свої претензії Михайлу Старостяку, а Томас Мюре знову не поспішає повертати м'яч у гру. Далеко вибиває м'яч норвезький голкіпер Тимощук. Переграв зараз Карію Боробі на другому порці, щоправда Джон не вистрибував, Бахма посередина Леонардіна завадив Ойвінду зупинити м'яч. Наш півзахисник вже атака українців лівим флангом, Зубов у центрі, спілив пішов в оберег і порушили, примусив норвезьких футболістів порушити правила. Ну доволі, що правда, досить-таки далеко, але загрозу можна створити. Нинішній тренер збірної України Леонід Буряк такі дистанції забивав м'ячі і не один. Ну, футболісти нинішнього покоління не наважились зараз завдати удару по воротах Томаса Мюра, розіграли цей штрафний і комбінують на лівому фланзі Юрій Дмитрулін. Артем Яшкін, в центрі вільний Тимощук, Яшкін вирішив віддати Дмитруліну. Юрій залишив м'яч у грі, пас на Воробея, Андрій знову ж таки відскакував. Замість того, щоб піти до м'яча, він відскакував від м'яча, як наслідок випередив його Хеннінгберг. Шановні вболівальники, футбол – це найбільша чоловіча пристрасть. Дуже приємно, що торгова марка «Союз Віктан» постійно дарує свято футболу мільйонам вболівальників України. На власній половині поля контролюють м'яч футболісти нашої збірної. Яшкін наліво на Дмитруліна. Юрій помиляється при передачі на Воробея. І вибиває м'яч Крістер Басма. Підходить до завершення перша половина зустрічі відбіркового циклу Чемпіонату світу 2002 року між збірними України та Норвегії. Рахунок на Олімпійському поки що не відкрито 0-0. Але українці домінують і це не може не тішити. Тим часом за боковою лінією вкидає Крістер Басма. Кинув на Карію. Карію виграв верхову дуель у своїх візаві. Але Владислав Ващук вчасно підстрахував своїх партнерів. А от Петер Руді порушив правила в боротьбі з нашим футболістом. У боротьбі з Юрієм Дмитруліним. Відштовхнув нашого лівого захисника. Парфьонов. Головко направо на Старостяка. Зубов. Іде сам Геннадій. Робить навісну передачу. І знову ця навісна передача без адресу. Ударом від воріт Томас Мюре поверне м'яч у гру. От, обратите внимание, Віктор, у нас неплохо, в принципі, виходить гра на флангах. Но нет поддержки в центре. Вот Парфенов не выполняет в полной мере свою роль. Андрею Шевченко приходится уходить глубоко назад для того, чтобы в поисках мяча. В центре немножко необходимо больше нам как-то слаженности. Не хватает ее. Ну, саме так, ну, в принципе, я на цьому не акцентую увагу, оскільки вважається, що середня лінія півзахід – це не найсильніша ланка української збірної. Скажемо так. Поки що, як на мене, наш півзахист вище голови не стрибнув. Андрій Шевченко – це його манера гри. Він зустрічає завжди м'яч
з глибини поля і саме на швидкості, дриблять на швидкості, саме завдяки цій якості Шевченко і славиться у Європі. Його дриблять на швидкості, його техніку відзначають всі. А щоб набрати швидкість, звичайно, потрібно зупиняти м'яч дещо глибше. Ну, в общем-то, это так называемая, это школа Лобановска. Так Шевченко играл в киевском «Динамо». Когда же он перешел в Милан, от него требовали, чтобы он играл, в общем-то, на острие атаки. А Андрею было очень сложно перестроиться. Он отходил и там, и в конце концов, и Закерони, и нынешний тренер Мальдини признали, что, в общем-то, манера Андрея Шевченко прогрессивна. И разрешили ему играть, в общем-то, как говорят, в футболе свободного художника в этом плане. Саме так, ну погодьтесь. Нападаючому з фізичними даними Андрія Шевченка, це далеко не гренадерські дані, це у нас не Відука, не Олівер Бірхоф, не той же Джон Каррю. Йому важкувато діяти саме на вістрі, де постійно під наглядом одного-двох, персональним наглядом одного-двох захисників. Українці знову розпочинають свою атаку з власної половини поля. Артем Яшкін, пас на Шевченка, але першим біля м'яча був Хеннінг Берг. Перевод направо, Басма, Руді. Пас вперед на Леонардсена, не точно. Шановні вболівальники, запрошуємо всіх відвідати відбірковий матч Чемпіонату світу 2002 між національними збірними командами України та Уельсу, який відбудеться 6 червня о 19:15 на арені Національного спорткомплексу «Олімпійський». Квитки, що придбані на сьогоднішній матч, дійсні також на матч, що відбудеться 6 червня. Ну, все-таки я би сказав, що перший тайм проходить доволі зрелищно. Много интересных комбинаций, в общем-то, игра достаточно интенсивная. Правда, голевых моментов не так уж много, но, может, возможно, они появятся. Вот как здорово, где-то вот так. Здесь, мне кажется, желтая карточка. Срыв атаки. Зірвав Відар Рісет атаку, яка в перспективі була небезпечною. Дивимо ще раз, Зубов от проходить захисника норвезького, і там залишається тільки Хеннінг Берг. Йому, до речі, до м'яча далеко, значить швидкісні дані Геннадія Зубова, я думаю, це був би вихід віч-навіч. Ну, сьогодні Горан Маріч, хорватський рефері, ліберальний. Шевченко і Яшкін біля м'яча. Шевченко відкидує Яшкіну, то ще далі на Тимощука. Тимощук повертає м'яч Артему. Пас на Зубова. Знову Тимощук б'є. Вельми неточний удар вийшов в Анатолія Тимощука. Очевидно, занервничав, не підійшов жорстко к м'ячу, не поставив жорстко ногу. Андрій Воробей показує, мовляв, передачу потрібно було віддавати. Ну, Тимощук прийняв таке рішення, і це, в принципі, його право. Хоча, якби м'яч влучив у площину воріт, я думаю, це було б небезпечно. Руді. Руді опиняється на газоні. Горан Маріч показує, що потрібно винести Пітера за межі поля, аби там надати йому медичну допомогу. Дивимо ще раз. Владислав Ощук м'ячем влучив у Петера Руді. Неприємний, звичайно, для Руді епізод. Обратите внимание, капитан сборной Норвегии подбежал к тренеру и получает у него какие-то консультации. Что-то, видно, не нравится Сембу. Ну, я думаю, не все. Йогану Сембу навряд чи може подобатись гра, в якій його підопічні виглядають далеко не найкращим чином. Поки що Україна і надалі диктує умови гри своєму супернику. Тому що Зубов включається Геннадій в центр. Шевченко просив передачу, Зубов йому не віддав, переводить м'яч наліво. Вістер Басма на місці, бореться Парфьонович, етично за м'яч, порушує правила. Порушує правила в боротьбі з Еріком Хофтоном. Петер Руді готовий повернутися у гру. От подивіться, яка боротьба. Боротьба Дмитра Парфьонова і Овінда Леонардсена. Мюра вибив м'яч на половину поля української збірної. Басма.
Непогана передача Тронда Андерсена вперед, но тут Руді штовхав у спину нашого футболіста. Це просигналізував лайнсмен, і от тільки зараз Горан Маріч дав свисток. Ващук, Парфьонов. Ну, очевидно, дещо втомилися наші футболісти. 45-та хвилина зустрічі. Одну хвилину додасть Горан Маріч. 0-0 у відбірковому матчі чемпіонату світу 2002 року між збірними України та Норвегії. Зубов мчить до м'яча, але Трісет прикрив корпусом, Зубов відібрав м'яч з порушенням права. Конечно, это дело судьи, но я бы не сказал бы, что Зубов здесь действовал, с моей точки зрения, с нарушением правил. Он просто опередил защитника, отобрал мяч. Ну, тут, я думаю, така була гостренька боротьба з руками з боку обох футболістів. Совершенно правильно. Зараз показує Горан Маріч, що підіграв собі рукою Андрій Шевченко. Вільно виконуватиме Ерік Хофту. Передача уперед, де надійно головою грає Дмитро Парфьонов. А тим часом звучить свисток хорватського рефері Горана Маріча, який сповіщає, що перший тайм матчу між збірними України та Норвегії завершився нульовою нічиєю. Ми відпочиваємо 15 хвилин і з нетерпінням чекаємо другої половини цього, без сумніву, цікавого і видовищного матчу. І з нетерпінням, і зі сподіванням того, що м'яч бодай один раз побуває у воротах Томаса Мюре.